Уночі 1 січня в кременчуцьких медичних закладах народилось троє немовлят. Двоє у перинатальному центрі і одне в пологовому відділенні лікарні Правобережна. Традиційно міський голова Віталій Малецький сьогодні привітав породіль та їхні родини з поповненням. Ми вас вітаємо від усієї громади міста Кременчука. Бажаємо здоров'я хлопчику, вам всього-всього найкращого. Звичайно, нам перемоги, миру, щоб наші дні були і його дні життя спокійніші, ніж сьогоднішні. Будемо сподіватися, що до того часу, як він підросте, вже все закінчиться, Україна переможе, буде мир на нашій землі завжди. У перші хвилини 2024 року народився хлопчик Тимур, а трохи згодом – маленька кременчужанка із символічним ім'ям Вікторія. Дівчинка з'явилася на світ у сховищі Кременчуцького перинатального центру під час повітряної тривоги, де є все необхідне для мам та дітей. Віримо, що малюки зростатимуть під мирним українським небом, не знаючи жахів війни. Дитинка у нас дуже довгожданна, довгоочікувана. Багато ми пройшли, щоб у нас вона була. Тому радіємо батьківству. Термін 8 січня, але так як у мене кесаревий розтин, наважились на цю дату. В новому році з новим життям. У пологовому відділенні лікарні Правобережна в новорічну ніч народився маленький Данило. Його тато – військовослужбовець, який боронить нашу землю від ворога. Нехай хлопчик росте щасливим, на радість рідним. А татові Данила від щирого серця дякуємо за службу та захист. Ми вас щиро вітаємо з народженням хлопчика. Дякую. Бажаємо здоров'я йому, мамі, злагоди в родині, добра, всього-всього самого гарного. І перемоги нам обов'язково. ПДР у мене на 7 січня. Але син вибрав саме першим січня, і тому так у нас трапилося, що народилися на Новий рік, перший день Нового року. Молодим матусям подарували квіти та сертифікати на 8 тисяч гривень. Ці кошти вони зможуть витратити в дитячому магазині і придбати необхідні речі для малюків. Бажаємо немовлятам і їхнім родинам міцного здоров'я, достатку і миру. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.